Проєктна діяльність 7-8 клас розробила Ларіонова Наталія Володимирівна. Проєкт – це унікальна діяльність, спрямована на створення певного нового продукту, програми, книги, фільму, моделі, сценарію тощо. Види проєктів. Практико-орієнтований проєкт, спрямований на вирішення соціальних завдань, що відображають інтереси замовників проєкту. Творчий проєкт передбачає максимально вільний і нетрадиційний підхід до виконання. Дослідницький проєкт за структурою подібний до наукового дослідження. Інформаційний проєкт спрямований на збір інформації про деякий об'єкт. Ігровий проєкт. Учасники беруть на себе певні ролі, обумовлені характером і змістом проєкту. Робота над проєктом складається з таких етапів – організаційний, пошуковий, практичний, подання результатів, узагальнювальний. Етапи роботи над комп'ютерним проєктом. Перше – вибір теми. Друге – постановка мети. Третє – створення інформаційної моделі. Четверте – підбір та підготовка матеріалу. П'яте – вибір засобів реалізації проєкту. Шосте – створення програмного продукту. Сьоме – створення презентації проєкту. Восьме – захист проєкту. Дев'яте – оцінювання результатів. Проєкт «Вишиванна моя Україна». Ідея проєкту «Вишивка в Україні» – це цілий світ образів, звичаїв наших предків. У вишивці, як і в народній пісні, відображається краса України, автентичність і глибока душа. Народне вишивання – живе мистецтво, яке постійно розвивається. Це багатство створено протягом років тисячами талантових народних майстрів. Наше завдання – не розгубити його, а передати наступним поколінням. Оскільки кожна область України має свої особливості вишивки, орнаменти, кольори, образи, визнані класниками, започаткуйте проєкт «Вишиванна моя Україна». Результат проєкту. Результатом проєкту буде карта України, де для кожної області зібрані відомості про історію вишивки, приклади вишивок, схеми та інструкції для створення власних. Рекомендація до створення презентації. На першому слайді розташуйте назву проєкту та інформацію про його виконавців, прізвище та ім'я авторів. На другому слайді сформулюйте мету проєкту. На третьому і наступному слайдах подайте необхідну інформацію за заданою темою. Фон слайдів витримайте в одному стилі, приємному для сприйняття очима. На ньому можна буде легко прочитати текст, який відповідає змісту презентації. Для того, щоб розпочати працювати над проєктом, ви повинні спочатку створити папку під назвою «Проєкт». Де ви будете зберігати усю інформацію, яку ви будете збирати. Далі. В інтернеті ви повинні завантажити ті картинки чи той текст, який вам знадобиться. Наприклад, ви обираєте ось цю картинку, зберегти як, і вказуєте саме на свою папку. Так, ще така, дуже цікава. Так, ось «Вишиванна моя Україна». Зберігаєте. Ось так. Далі ви маєте змогу знайти, наприклад, про одеську вишивку. І так, узори вишивки Одесі. Давайте перейдемо на якийсь сайт.
відбувається довіра. І ви шукаєте саме про свою область. Бачите, тут усі області розписані. Ви маєте змогу взяти про свою область, але ви повинні будете розповісти про усі області. Наприклад, от Одеська область. Ось так копіюєте. Копіювати. Далі заходите в свою папку «Проєкт», створюєте документ, називаєте «Одеська». Одеська. Заходите туди, вставляєте усю інформацію, яку ви відшукали. Далі ви редагуєте документ, як вам потрібно. Я вам зараз показую, як треба робити, але ви маєте змогу не все за мною повторювати. Зберігаю цю інформацію. Далі ми створюємо презентацію і називаємо її «Вишиванна моя Україна». Заходимо. Перший слайд у нас завжди титульний, де буде назва та хто зробив презентацію. Далі ви обираєте з макетів. Так? Наприклад, я хочу ось такий макет і написати «Одеська, Одеська область». Так? Тут буде в мене якась картинка будь-яка. Ось така картинка. Ось така. Так? Я хочу вам показати, як зробити кіберпосилання. Я виділяю Одеська область, вставка, гіперпосилання і вказую на... Бачите, у мене вже відкрита папка «Проєкт». Я вкажу на той файл, який мені потрібно буде відкритися під гіперпосилання. Окей. І бачите, якщо я буду показ слайдів включати, текущого слайду, якщо я натисну на «Одеська область», в мене зараз відкриється саме вордовський файл, в якому я маю знову все прочитати. Закриваю і знову вертаюся до своєї презентації. Ось так ви маєте змогу розробити усю презентацію. Завдання для 7-х класів. Створити презентацію за темою «Вишиванна моя Україна», де розказано про види орнаментів всіх регіонів України. Презентація повинна мати анімаційні ефекти та плавні переходи між слайдами. По кожній області зробити невеликий доклад Microsoft Word з малюнками та прикладами вишивки цієї області. В презентації зробити кіберпосилання на кожний доклад окремо. Зробити розрахунок для вишивки рушника в Microsoft Excel. Розробити програму в Python для виведення на екран будь-якого малюнку вишивки. Завдання для 8-х класів. Створити презентацію за темою «Вишиванна моя Україна», де розказано про види орнаментів всіх регіонів України. Презентація повинна мати анімаційні ефекти та плавні переходи між слайдами. По кожній області зробити невеликий доклад Microsoft Word з малюнками та прикладами вишивки цієї області. В презентації зробити кіберпосилання на кожний доклад окремо. Зробити розрахунок для вишивки рушника в Microsoft Excel. Розробити відеокліп на тему «Вишиванна моя Україна» з звуковим супроводженням. Розробити програму в Python для виведення на екран будь-якого малюнку вишивки.